Ну, а тим часом Дональд Трамп визнає, що таки втручався у президентські вибори у 2020 році, додаючи при цьому, що мав на це повне право. Саме таке можна було почути від нього в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Наразі Трамп і Мін'юст Сполучених Штатів сперечаються, як за ймовірне втручання його можна судити і як усе це може вплинути на президентські вибори у Сполучених Штатах, до яких залишається вже 2 місяці. Хоча воно вже впливає. За передвиборчими, за океанськими пристрастями стежить там, на місці, Юрій Гула. Президентські перегони у вересні виходять на свій пік, і конкуренція між основними претендентами Камалою Гарріс та Дональдом Трампом неймовірно загострюється. Тепер вже він лідирує у так званих хитких штатах, але американський суд може вплинути на результат. На своє останнє інтерв'ю Fox News Дональд Трамп прийшов уже без пов'язки на пораненому вусі, хоча про нього і про замах говорив чи не половину розмови. Утім, найрезонансніші слова з вуст Трампа прозвучали про вибори, але не про майбутнє, а саме про минулі. Він розповів про новий обвинувальний висновок у справі про втручання в них і заявив, що мав повне право на це. Це таке божевілля, що мої рейтинги зростають. Хто таке чув? Вас звинувачують у втручанні в президентські вибори, де ви маєте повне право це робити. Вас звинувачують, і ваші рейтинги зростають. Рейтинги підтримки Трампа і справді зростають, але на них може вплинути новий обвинувальний акт. Днями його подав спеціальний прокурор Мін'юсту Джек Сміт щодо ймовірних спроб колишнього президента та його союзників скасувати вибори 2020 року. Там залишаються початкові 4 звинувачення проти Трампа, але зміщується акцент на його роль як політичного кандидата, а не як президента. Коли розглянуть справи, прокурори строків не називають, натомість адвокати 45-го президента пропонують відкласти слухання узагалі до кінця виборів, з чим категорично не погоджується колишній слідчий у цій справі і просить суд не тягнути з розглядом. Усі мають бути однаковими в очах закону. У нас не повинно бути жодних справ, які безпосередньо стосуються лише однієї особи, або спрямовані на полегшення, або ж допомогу одній людині. Наразі Трамп та Гарріс більше занепокоєні своїми рейтингами, аніж судовими розглядами. Кандидатка від демократів, яка лідирувала після офіційної номінації, почала поступати з кількома пунктами своєму опоненту у Штатах, що коливаються. Щоправда, цю соціологію публікують самі республіканці. Як свідчать опитування Bloomberg, Гарріс нівелювала перевагу Трампа у ключових питаннях економіки і зарекомендувала себе як та, яка заслуговує на довіру. Зокрема, віцепрезидентка випереджає суперника на 2% у Штатах і пропонує Трампу зустрітись на дебатах наступного тижня з увімкненим мікрофоном. Дональд Трамп піддається своїм радникам, які не дозволяють йому дебатувати з живим мікрофоном. Якщо його власна команда не довіряє йому, американський народ точно не може. Ми балотуємось у президенти Сполучених Штатів. Нумо дискутувати прозоро з увімкненими мікрофонами весь час. Трамп відповів, що він теж волів би увімкнути мікрофон, а не стояти мовчки, як це було на попередніх дебатах із Байденом. Тож на кандидатів чекають гострі запитання і словесні баталії. Хто чинний фаворит президентських перегонів, і справді сказати важко. Цифри підтримки за Гарріс чи Трампа коливаються щотижня то в один, то в інший бік. Тож вирішальними для кандидатів можуть стати саме дебати. Віч-навіч претенденти на президентське крісло зійдуться у прямому ефірі рівно за тиждень. Із Нью-Йорка Юрій Гула, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».